Надійний дверний смарт-замок – це інноваційне рішення, яке допомагає захистити ваше майно навіть на відстані. Про новинки діджиталізації будемо дізнаватися від Сергія Ковалевського, засновника Центру безпеки. Пане Сергію, дякуємо, що ви сьогодні з нами. Добрий день. Добрий день. Наскільки діджиталізація дверними замками в Україні в порівнянні зі світом проходить успішно? Тільки починається. Якщо там порівняти з Китаєм, з Сингапуром, там, не знаю, з Японією, там, де 10-15 років тому назад це почалось уже, і це там в 90% будівель вже стоять такі замки. І навіть якщо взяти країни СНГ і, наприклад, Казахстан, тобто країна не супер там інноваційна, але там всі новобудови вже з смарт-замками будуються і встановлюються. Тобто це як ми смартфон вже з кнопочного давно перейшли вже на смартфони повноцінні, так само і вони вже перейшли, а ми тільки починаємо. У нас новобудови ще поки що не зі смарт-замками, так? Є новобудови зі смарт-замками, але поки це не на 100%. Тобто є проекти, які там, наприклад, зараз в столиці будуються, і там є, ну, потенційно будуть вони там всі зі смарт-замками. Наприклад, в Дніпрі є частково люди купують смарт-замки, встановлюють, тому що це дуже зручний спосіб для інвестиційних квартир, там, де люди можуть користуватись, давати доступ, забороняти, дивитись, хто прийшов. Тобто це дуже класний формат. Інколи люди купують там цілий, там, як міні-готель роблять приватного формату, там, наприклад, поверх чи два поверхи в будівлі. І також ставлять такі замки, як готельний формат, вони можуть адміністратор, який може знаходитися не там на місці, знаєте, як ресепшн, як повноцінна, а знаходитись в будь-якої точки світу і, в принципі, давати там, забороняти доступ і прибиральницям, і гостям, і, ну, контролювати весь процес віддалено. Якою є найбільша цінність смарт-замків дверних? Основна цінність – це якби інновація в тому, що це з будь-якої точки світу доступ. Тобто ми фактично зі смартфону, як там банком користуємось, знаєте, раніше нам приходилось там з 9 до 6 попасти в банк, щось зробити, оплатити. Зараз ми все робимо 24/7 в телефоні. Так само і з замками. Тобто не потрібно цей механічний ключ. І отут я спеціально приніс цілу зв'язку великих ключів, там можна їх побачити. Тобто от таку зв'язку фактично зараз замінюємо смартфони, і ми можемо там смартфоном з будь-якої точки світу управляти там десятками, сотнями дверей, бачити, хто коли заходив, давати доступ, забороняти. Наприклад, якщо співробітник звільнився на роботі, ми його легко там видалили з додатку і все. Тобто не треба забирати ключі, міняти замки і все інше. Тобто це і вигідно, і фінансово, і контроль додатковий з будь-якої точки світу виходить. Наскільки надійні дверні смарт-замки? Вони дуже надійні, тому що вже протестовані фактично років 15 в різних країнах. Тобто це не суперінновація, що, знаєте, як вчора з'явилося, сьогодні вже там якось тестують, щось роблять. Це якби надійний інструмент, який вже у мільйонів людей в світі встановлений і працюють кожен день. Які смарт-замки користуються найбільшим попитом? Найбільшим попитом користуються замки, які для квартир. В першу чергу для приватних будинків, тобто, ну, там такі популярні моделі я деякі приніс, щоб вам показати. Будь ласка, можемо подивитися. Да, от, наприклад, такого формату вони підходять і для квартирних будинків, і підходять і для приватних будинків, для готелів. Наприклад, зараз от під Києвом такого формату будують там готель, там біля 100 замків використовується. Ще популярні от такого формату, більш захищені, більш такі надійні, великі замки, які дуже люблять люди, які там особливо цінять захист максимальний. Тут уже там і вандалостійкість найвища, там, і одразу вже і Face ID, тобто побачив обличчя, вже відкрився. Знаєте, коли йдете з пакетами там, з магазину, важко, треба ж ключі. Зазвичай як ми там починаємо шукати ключі, а де вони залишились? Сумки. Кудись сумки треба покласти. Да, в кармані там, і так далі. А тут ви підійшли, там, посміхнулись замку, і він відчинився у вас. Чи бувають непередбачувані ситуації, наприклад, з Face ID? Якщо навіть щось там трапилось, не знаю, ви там зуб полікували, у вас там роздуло щоку, наприклад, у вас завжди є другий варіант. Там відбитком відкрити, можна брелоком відкрити, можна пультом відкрити, можна таким брелоком відкрити, можна смартфоном відкрити. І, звичайно, якщо навіть там сядуть батарейки чи щось там з ним станеться, там, не знаю, вандали там поцарапали, наприклад, якусь панель, то завжди у кожного замка є механічний ключ. Його можна вставити, механічно відкрити це завжди. А якщо сядуть батарейки, то у нього ще є підключення живлення від повербанку. Тобто ви можете підключити, дати живлення, відкрити, наприклад, відбитком пальця його. Ми зараз входимо в період знеструмлень. Якщо немає інтернету і немає зв'язку, немає світла,
то як тоді бути? Як працює цей замок? Тут все просто. У багатьох замків, точніше, у всіх замків є автономне живлення. Тобто ніякі провода, нічого не треба тягнути. Наприклад, в цій моделі замка у нас тут батарейки просто знаходяться, А4 звичайні, які продаються в будь-якому магазині. Тут знаходиться акумулятор, ну, більш великий, міцний замок, тут акумулятор знаходиться. Можна його підзарядити і без проблем користуватись до одного року одним зарядом, і все. Нічого не потрібно більше якби додавати, щось робити. Тут взагалі просто відкрутили, поставили 4 батарейки, там прикрутили назад цю кришку і все. І до року він працює. Звичайно, він сповіщує в телефон, у вас в додатку буде інформація, що він батарейки сідають, тому потрібно замінити. Ну, я ж кажу, ще раз скажу, що якщо навіть сіли, ви там поїхали, там відрядження приїхали, сівший замок, пауербанк ставили, заживили його, відкрили, або ключем механічним. А що робити, якщо смарт-замок не реагує на ваш заклик, так, ніяк, то в такому випадку, чи можна відремонтувати його самотужки? Його можна відкрити, ну, якщо, наприклад, там, не знаю, відбиток пальця чомусь перестав працювати. Перестав, так. Можна його механічним ключем відкрити завжди, або з додатку відкрити. Угу. Тобто, телефон тому... загубили. Бувають такі випадки, що... Так, да, загубили, там, не знаю, добре відмічало там якесь свято, прийшли без нічого, і забули і пароль, і все інше. Можна механічним ключем відкрити. Вони йдуть в комплекті, можна, не знаю, там, у родичів його залишити, ну, як варіант, там, десь сховати і все. І без проблем так можна зробити. І навіть якщо телефон ви загубили, ви можете там, не знаю, у сусіда попросити телефон, зайти в свій аккаунт через логін, пароль і відкрити цей замок. Ну і потім вийти з цього аккаунту. Тобто це теж не є проблема. Чи там, не знаю, родичів попросити, які там віддалено знаходяться, вони можуть зі свого смартфона відкрити, а ви зайдете всередину. Смарт-замком може користуватися декілька членів родини. І ось тоді постає питання безпеки. Особливо, якщо ви можете надати доступ вашим сусідам, наприклад. То ось як бути в такому випадку? Є різні рівні користувачів. Є, наприклад, там головний в сім'ї, він має доступ і давати, і забороняти доступи адміністраторів, там давати доступи іншим людям. Є підадміністратор, він може функціонально все робити, там паролі створювати, наприклад, відбитки пальця, дивитись, хто коли приходив, але не може адміністраторів інших створювати. І є просто користувач, мовно дитина, якій дали там можливість натиснути кнопочку, і двері буде відчинятись, і все. Ні адміністраторів, ні видаляти, ні додавати нікого не може. Тобто тут все продумано, і тому тут зроблена система, яка і на готелі використовується, і на офісні приміщення. Так само, наприклад, співробітника. Ви дали доступ, ви йому запросили, щоб він мог відкривати замок через смартфон, але він просто от фактично своєю кнопкою, ну, от у нього буде кнопка відкриття і все. Він натисне відкрити, і замок буде відкриватись. Не більше. Він нічого більше не зможе налаштувати, видалити там щось зробити не зможе. Можна сказати, що це замок майбутнього. Чи є ще розробки новітніші за ті, які є? Замки постійно досконалюються. Наприклад, тут от можна подивитися, що тут є домофон. Тобто, фактично, ми коли підійшли, ми можемо натиснути дзвіночок і подзвонити. А в нових моделях вже є навіть дзвінок на смартфон. Тобто ви, наприклад, працюєте вдома, до вас прийшов кур'єр, натиснув кнопку на замку, у вас прийшов відеодзвінок. І ви можете поспілкуватись через фактично цей домофон вбудований з людиною, там хто прийшов, там може няня, може там хтось гості, хтось і так далі. Тобто ви можете поспілкуватись, у вас буде відео на смартфоні. Ви поспілкувались і там натиснули там відкрити, або нічого не натискаєте і кажете: приходьте вечором. Прощайтесь, будь ласка, фрешем, пане Сергію. Дякую. З приводу таких новинок, наскільки це звично для українців зараз? Це є різні категорії людей. Є ті, хто там максимально діджиталізовані люди, знаєте, які купують постійно смартфони, там їздять на електромобілях там, і так далі. Тобто вони менше бояться і готові там пробувати і насолоджуватися інноваціями. А хтось, знаєте, ще з кнопочним телефоном ходить і каже, ці всі ваші гаджети, то бісова штука. Тому є різні категорії людей. Звичайно, все більше і більше. У нас і IT-сфера взагалі розвинута така, і це люди, якраз інноватори, які от полюбляють щось нове, вони готові в це вкладати, розвиватись, дивитись, і тому їм це дуже подобається. Так само, як розвиваються новітні технології, так само і розвиваються вміння злочинців, і вони так само можуть знайти, як же відкрити ваш замок,
І чи бували такі випадки? Ні, таких випадків не бувало, і тут треба дивитись на дві частини. На електронну частину і на механічну. На електронну частину, якщо дивитись, то це повністю сертифіковано міжнародними стандартами, як у вас банкінг фактично в телефоні, так само і тут. Тобто всі сертифікати є, постійне є оновлення, постійні там і антивіруси, і всякі захисти електронні, тому рівень дуже високий, і тим паче вони і в банках в деяких країнах ставляться такі системи. Тобто рівень дуже серйозний. Якщо казати про механічну частину, то по великому рахунку це механічний замок всередині знаходиться, а зверху стоять електронні накладки, які управляють механічним замком. Угу. Тобто ви просто даєте сигнал на електроніку, електроніка має своє живлення і має свою фактично механічну от поворотну ручку, і вона фактично там відкриває, закриває, тобто таким от чином. Тому по великому факту це як і ваш механічний замок, просто на ньому ще надійте елементи, які управляють, умовно електронний ключ, який управляє, і всередині от мотор управляє цим фактично замком, а зовні це щитувальна панель, яка дає сигнал всередину квартиру фактично і відкриває. Тобто злочинці не хочуть зв'язуватися з новітніми технологіями? Ні, я маю на увазі, що рівень безпеки, що у механічних замків, що таких, однозначно, ну, одного рівня, якщо порівнювати. Плюс тут є ще датчики, наприклад, якщо там питається щось ламати, бити, то він буде присилати сповіщення в телефон. І ви будете розуміти, там, знаєте, як сигналізація спрацьовує зазвичай, коли двері вже відкриті. А тут формат, коли вже ну, там, починають щось там, ну, гамселити, наприклад, починають якось скривати замок, він вже почне кричати і казати «Help me». Ну, саме такі випадки є, так, і вже відомі. Чи відомо, як в Україні борються з такими злочинцями, які ось так намагаються потрапити до вашого маєтку і можуть скористатися ось таким чином? Було пару випадків, а і то це якийсь був спроба. Зразу власнику приходило там сповіщення, або він приїжджав, або там когось сусідів, охорону викликав. І на цьому все закінчилось. Тобто були тільки випадки, коли там зовнішню частину була пошкоджена і все. Тобто відкритих дверей, поки там за сотні замків, які ми продали, тобто ні жодного не було. Угу. Тобто ми можемо зробити ж висновок, так, з того, що зараз, хоча і повільно, але все ж в Україні відбувається діджиталізація. Українці хочуть скористатися новітніми технологіями і мають вже тепер, за приклад, ті країни, які вже давно працюють з новітніми дверними смарт-замками. Так. Так. І що ж наостанок тоді, будь ласка, пане Сергію, ще розкажіть про ті переваги, які ви відчули на собі. Що найбільше вам подобається в користанні такими замками? Мені особисто подобається, у мене на різних дверях я поставив, там і в магазині, на складі, і вдома, різних, якби, різні рівні, різні там двері там, і так далі, різні типи замків. Головне це, що вам не потрібно ці ключі. То ви їх десь вдома можете забути. Проїхати там на роботу, потім зрозуміти, блін, а я ж без ключів, а нікого нема. Треба або чекати когось там, хто приїде з ключами, або там, не знаю, їхати і думати, оце годину витратив, а треба там кудись поспішати, всі плани можуть порушитись і так далі. І деякі знайомі, які там купували собі додому, наприклад, потім кажуть, та це такий кайф, типу, я давай всюди поставлю. Тобто, або буває там на день народження дарую, там, на Новий рік уже там друзям. Тобто, буває такі ситуації, коли людина один купила і починає потім розказувати. Це, знаєте, як така технологія, коли починається всім розказувати, вони такі задоволені, користуються і такі, як гриби починають рости, ці смарт-замки. Цікаві новинки. Да, в домі там, чи в регіоні десь. Так само, наприклад, те, що я користуюсь. Можна подивитись, хто прийшов. Якщо хтось, наприклад, як я казав, співробітник, наприклад, звільнився, то я можу спокійно видалити, додати іншу людину або змінити доступ. Тобто, якщо людина спробує зайти, наприклад, там 9 вечора в офіс, то в мене прийде сповіщення, у нього там буде заборонений доступ, а мені прийде сповіщення, що такий та спробував зайти. Таких випадків не було. Ну, ми самі тестували це, перевіряли. Особисто в мене такого не було. Ну, в цілому є така можливість, і можна це подивитись, і це дуже круто і дуже класна можливість, що я можу всю аналітику. Плюс можна, якщо підприємство більш велике, можна доставати інформацію по робочому часу. Наприклад,
там Іван прийшов 9-й, ушов там 19-й, наприклад. І можна витягнути цю інформацію, підтягнути в учетну систему, і можна побачити, там, скільки він працював годин, наприклад. Тобто це все, і причому, що це автономне рішення, ніякі там провода не треба, воно легко монтується. І, наприклад, на деяких я дверях поставив, там механічні замки стояли, от особисто там у мене. І там півгодини, година, і вже стоїть розумний замок, який набагато більше дає можливості, чим інше. Тому я бачу тільки всі переваги. Єдине, що, мабуть, це заряджати треба. Ну, ми настільки привикли там то телефони, то пилососи, то щось заряджати. Тобто тут, от, мабуть, єдиний мінус, ну знову таки, замки там від півроку до року в середньому це ну, термін заряду. Рік витримують. Да? Угу. Ну, дивлячись, скільки людей ходить. Якщо у вас офіс 50 людей, то він там півроку десь витримає. Якщо це дома, то такі такого плану замки рік витримують. Тому без проблем. Причому, що їх можна ставити там і на калітки. От батько подарував на калітку, він поставив на вуличну, тобто нержавійкий замок, ну, такого, грубо кажучи, плана, як цей з нержавійки йде. І стоїть на вулиці, і дощем поливається, і морози, і все. І він запускає всіх, кого треба. Так, да, всіх, кого треба, запускає. Причому, що можна ж дати доступ, можна відкрити віддалено. Там, ну, бувають різні ситуації, не знаю. Друзі приїхали, там якісь родичі, може, та треба запустити, щоб на вулиці не чекали, не ждали. Ви спокійно натиснули, поки їдете там до себе додому, там запустили їх і все. Я вам дуже дякую, пане Сергію. Сьогодні говорили про новітні технології, про нові дверні смарт-замки. Дякуємо, що розповіли про усе, що стосується безпеки нашої. А це зараз дуже важливо. Ну і про те, що Україна розвивається. І зараз ми бачимо процес діджиталізації. Сергій Ковалевський, власник Центру безпеки, сьогодні був у нашій студії. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.